Новорічні свята – це те, чого ми із нетерпінням чекаємо цілий рік. Салати із майонезом, смажені котлетки та биточки, бутерброди і, звичайно, шампанське. Без цього неможливо уявити святковий стіл. Та чи задумувалися ви про те, як бажання з'їсти щось смачненьке впливає на ваш організм? Вітаю! В ефірі програма «Здоровий погляд» на 33-му телеканалі. Кожному із вас знайома ситуація, коли вже ніби і наїлися, але ще не всі страви із новорічного столу спробували. І ось тут починається змагання між здоровим глуздом і непереборним бажанням з'їсти ще один шматочок і ще один шматочок. Тож нам стало цікаво, чому люди не можуть зупинитися, чому переїдання, особливо під час свят, бере у полон свідомість людини. Попереду свята, Новий рік, Різдво, і, звісно, всі українці на свята дуже люблять поласувати чимось смачненьким, ходити один до одного в гості, на гостини, провідувати бабусі, дідусі, родичі, батьки. І завжди, знаєте, от у нас спокон віку є така традиція пригостити чимось смачненьким. І ще так бажано пригостити, щоб всі запам'ятали і голодними не були. Ну, загалом, в Україні всі ми знаємо, традиційно, після того, як був голод, і зараз не будемо згадувати, історичні якісь моменти, але все-таки у старшого покоління дійсно є така звичка дати можливість своїм дітям відчути затишок і любов через їжу, тобто допомогти їм відчути, що ти ситий і, значить, все добре. І якщо є можливість смачної якоїсь їжі пригостити, значить, відповідно, точно все добре, бо все інше ми можемо пережити. І це якось так передавалося, історично і генетично вже склалося, що сьогодні це залишається. Але усі ми знаємо, що часи змінюються, звички змінюються, і кожна доросла людина самостійно вона повинна культивувати свої власні якісь звички і традиції. І якщо говорити про психологію переїдання або психологію того, що ми вживаємо надмірно алкоголь або солодощі, або щось подібне, завжди є стрес і тривога. Тому я хочу, ну, до прикладу сказати, що основним моментом вашої надмірності у їжі або якихось напоях це однозначно є момент негараздів. Чим більше з'їсти на свята, тим більше негараздів накопичили, промовчали, не висказали, зберегли. І тому так хочеться втікти в якусь іншу, знаєте, сферу, де все можна. Тобто часто ці негаразди через те, що є заборони, власні заборони. Ми забороняємо собі говорити прямо про свої бажання. І коли є їжа, і це ж так просто, тут можна собі дозволити. Це один з моментів. Наступним моментом є те, що ми намагаємося втекти від реальності. Це більше стосується не так їжі, як алкоголю або напоїв інших спиртних там, чи там різної міцності алкоголю. Або це так само відноситься і до солодощів. Чому? Тому що втеча від реальності дає нам можливість відчути себе по-іншому, розслабитися, так би мовити. Да? І коли ми не хочемо переходити в вирішення якихось тих складних задач, які накопичуються, ми відповідно що робимо? Ми починаємо тікати від реальності. Хтось тікає в ігри, хтось тікає в алкоголь, а хтось тікає в їжу. Тоді, коли це не гаразд складні, це може бути їжа дуже ситна, така жирна, насищена смаками, приправами, спеціями. Чому? Тому що за таким чином людина відчуває, от компенсує собі внутрішній отой смак до життя, до чогось такого, знаєте, різкішого, гострішого. Якщо ми говоримо, ну, хоча, знов-таки, не будемо порівнювати з тими людьми, які звикли традиційно їсти таку їжу, і для них це є норма. Якщо ми говоримо про солодощі, то це, як правило, відсутність радощів. Це тоді, коли нам не вистачає радості в житті, коли ми не можемо дозволити собі побути маленькими дітками, коли ми не можемо дозволити собі бути легкими, смачними, повітряними, тому що солодощі, як правило, вони ось такі. І оця основна їхня мета, да, – порадіти, відчути якусь таку невимушеність.
Тому солодощі перекривають нам такі моменти. Ну і звісно, що я хочу сказати, існують такі нібито не психологічні, але все-таки і психологічні поради, які допоможуть вам не переїдати, не заїдати стреси і, звісно, не залишатися в якомусь, знаєте, негаразді. Перше – це знайдіть для себе годину часу, сядьте, візьміть листочок, ручку, дуже простий метод і спосіб, і випишіть все те наболіле, надумане, невирішене і так далі. Ні в якому разі не перечитуйте, це все акуратно порвіть або неакуратно і викиньте. Залиште це в цьому році і дайте собі можливість через цілі і плани побудувати рішення цих питань. Тобто те, що було проблемою, повірте, на кожну проблему є рішення. Важливо перевести в задачу, в ціль, і тоді буде простіше. Це можна зробити після Нового року, якщо встигаєте до Нового року, чудово, тому що останній тиждень перед Новим роком є дуже таким чудовим для постановки нових якихось бажань, мрій і цілей. Наступний момент. Якщо ви сідаєте їсти, пам'ятайте, що вам для вашого організму достатньо скуштувати одну повноцінну страву або три страви дрібними частинами. Не потрібно їсти все і одразу, багато і безперебірно. От порахуйте собі три страви, які б ви хотіли скуштувати, прийшовши в гості або там вдома. Але тоді маленькими частинками. Або це одна повноцінна якась страва. Це і психологічно допомагає не брати у ваш аналіз життєвої повсякденності усе підряд. І допомагає відповідно калорійно, енергетично, розумно підходити до вживання їжі або тих самих спиртних напоїв. Якщо ми говоримо, ще є така порада, завжди, коли з'являється відчуття голоду, попийте водички і зачекайте 10 хвилин. І тільки потім замовляйте їжу, якщо ви в ресторані, або починайте їжу, якщо ви вдома. Тоді ви зрозумієте, дуже часто голод провокує у нас бажання поїсти. Ну і останній такий момент, який хочеться, на який хочеться звернути увагу, це те, що коли ви намагаєтеся втекти від реальності, реальність так чи інакше вас дожене, але знаєте, тут як в народі кажуть, дожене і ще більше, да, від того буде негараздів. Чому? Тому що насправді потім ці проблеми з зайвою вагою, з відчуттям ворожості до себе, до свого організму, до своїх звичок, до того, як важко прокинутись зранку, якщо ви вживали занадто багато алкоголю і так далі, призводять ряд наступних тривожних стресових ситуацій. А це саме негаразди з собою, негаразди з близькими, з оточеннями, з рідними. І ніяким чином не вирішують те, з чого почалися оці питання. Тому враховуйте ці моменти, не погіршуйте ситуацію, розбирайте вчасно, говоріть вчасно, що відчуваєте, думаєте, вчіться бути в моменті, і це допоможе вам уникнути мільйона зайвих якихось непорозумінь з самим собою, своїм тілом, своїм організмом, своєю їжею і напоєм. Зараз багато хто скаже, що ми перегинаємо палицю. Але чи це дійсно просто наші здогадки? Як то кажуть, диму без вогню не буває. Ми – це те, що ми їмо. Саме так розпочалося наше інтерв'ю із пані Іриною. Вона та людина, котра знає все про їжу, продукти харчування та правила їх вживання. Усі секрети про те, як зробити новорічне меню смачним, корисним та різноманітним – далі. Скажіть, будь ласка, пані Ірино, стосовно святкування Нового року, в нас є традиція, ми повинні готувати якомога більше і їсти це протягом 2 тижнів, починаючи 31 грудня, закінчуючи десь приблизно 14 січня. І от дуже часто трапляються такі ситуації, коли проходить цей період свят, ми почуваємо себе не досить таки добре, нас починають турбувати якісь, можливо, болі, неприємні відчуття. Чи можливо уникнути цих таких побічних наслідків після новорічного столу, якщо зробити якийсь, можливо, правильний вибір у продуктах харчування? Ну, звичайно, завжди можна робити правильний вибір продуктів, оскільки в нас їх колосальна є кількість. І щоб не бути переповненим на 90% з майонезу, а бути в водному балансі, потрібно звернути першу чергу на водний баланс і
вживати достатню кількість рідини, тобто води. Далі, що стосується продуктів, ми повинні перш за все виключити копчені, перероблені продукти, продукти, які містять трансжири, і продукти, які містять також біле борошно. Найкращі продукти для святкування, для новорічного столу і всіх застіль в подальшому – це будуть продукти з овочів, це може бути риба, це може бути м'ясо запечене власноруч. Я взагалі прихильниця того, аби купувати м'ясо і запікати його самому. Можна і запікати і рулети, можна робити буженину, все можна робити самостійно, і тим паче ми будемо знати, що ми туди поклали, яка кількість солі. Оскільки в перероблених продуктах, особливо м'ясних, там є надзвичайно велика кількість солі. Так само, як і в ковбасних виробах, в сосисках. Чому надлишок солі нам такий небезпечний? Тому що після довготривалого вживання даної їжі в людини виникають просто набряки. Сіль, так як ми знаємо, сіль затримує водичку і набряки залишаються. Тому все ж таки потрібно на це звернути увагу. Далі, я б радила їсти взагалі легко засвоювані продукти. Це можуть бути салати, це можуть бути овочеві запіканки, овочі. В будь-якому вигляді їх можна і тушкувати, і запікати, овочі, гриль робити. Це, по-перше, і естетично красиво, це і різноманіття, і клітковина, яка так нам необхідна. Що стосується риби, це легко засвоюваний білок. Якщо ви вживаєте рибу, до прикладу, беріть лимон. Набагато краще білок буде засвоюватися. Якщо ж ви берете оселедець, було б набагато краще, якби його трішечки вимочити в воді, щоб зменшити кількість солі. Я б рекомендувала відмовитись від копчених продуктів, оскільки, знову ж таки, це і надлишок солі, і продукти горіння також там є присутні, що негативно буде впливати на стан нашого здоров'я. Обов'язково потрібно протягом дня їсти, адже наші господині, вони звикли цілий день нічого не їсти, десь там скуштувати, а ввечері вже і знесилена, і голодна, і нападає на святковий стіл, як то кажуть, а потім проблеми. Тому потрібно впродовж дня вживати їжу, це обов'язкові прийоми, сніданок, обід, вечеря, це має бути обов'язково. І якщо ми готуємо під час приготування, бажано їжу не вживати, тому що це буде також прийом їжі. Ввечері, коли вже всі готуються і чекають свята, Нового року, я б радила, перше, правильно сервірувати стіл. Друге, обирати діаметр тарілки невеликий, тому що чим більше тарілка, тим більше в неї хочеться покласти. І знову ж таки, звернути увагу на овочі і легкозасвоюваний білок. Тобто це може бути риба, це може бути якийсь білковий рулет або куряче м'ясо. Отже, мають бути легкозасвоювані продукти, оскільки організму буде важко впоратись з тими продуктами, які будуть важко перетравлюватись. І, знову ж таки, це буде навантаження на шлунково-кишковий тракт. І зранку людина себе буде почувати недобре, можуть бути набряки і так далі, і різноманітні проблеми зі здоров'ям. Тому все ж таки звертати увагу. Що я хотіла ще додати? Перше, це тарілка має бути невеликого діаметру, приблизно 21 см, тому що чим більша тарілка, тим більше ми хочемо покласти на неї їжу. На столі мають бути декорації, тобто це можуть бути свічки, можуть бути ялинки, різноманітні віночки, янголятка і тому подібне. Чим більше в нас є декорацій, тим більше ми акцентуємо увагу на ось таких дрібницях, а не на їжі. Потрібно спілкуватися, не акцентувати увагу на тому, що на столі. Розмовляйте побільше, спілкуйтеся, цікавтеся, розповідайте якісь новини зі свого життя, діліться своїм досвідом. Також зараз дуже гарна погода, зимова казка, можна також вийти на вулицю, прогулятися. Це також змотивує не переїсти в новорічну ніч. Тому все ж таки основні прийоми їжі,
правильно грамотне розподілення продуктів на тарілці. Тарілка має бути різноманітною, різнокольоровою, різнобарвною. І тоді, якщо дотримуватись цих простих правил, виключити ті продукти, про які я вже говорила, і ніяких проблем з цим не буде. Також не забувати про воду, не компоти, соки, смузі, фреші і так далі. Обов'язково потрібна вода. Вода може бути і мінеральна, навіть з апельсиновим соком. Це також сприяє покращенню водного балансу, а також і засвоювання вітамінів. Тому все ж таки звертайте увагу і на воду. Отож, шановні наші глядачі, пам'ятайте, що їжа – це лише частина свята. Вона тільки доповнює його, але ніяк не виступає у головній ролі. Тому наголошую, ваше здоров'я у ваших руках, а точніше в тарілках. Увесь колектив 33-го телеканалу вітає вас із наступаючим новим 2022 роком. Нехай усе погане залишається у минулому, а приходить тільки хороше. З вами була Тетяна Дюх, програма «Здоровий погляд». Побачимося уже наступного року.